Що не знімає? Отак завжди. Я за тільки камеру взяли. Камеру покупали. Нас так завжди. Нас так завжди камеру покупали. Крошка відпочила, чого ж відіонки? Леонер, тікай, Іван! Я кажу, відпочила від Іванки, да? Відпочила, да? Черкаск. Андрій. Все. Чего? Денисик. Пішли, Денис.
Денис, ми пішли. А каже ліктюрша? Була амбула. Любчик, а ну біжи туди. Амбула! Отуди забігай. Денисик, дивись, де Любчик. Денис! Ісь він на своїй хвилі. Дайте мамулька зніму. Одна фотка. Давай. Бачиш? Одна фотка вийшла від чувачі. Каса є, так? Та, ну так. Я теж себе за селфі зараз. Люди ходять. Давай. Надо просто. Давай. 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 Давай.